Легендарні кіборги – спецпризначенці 3-го полку – відпрацьовують стрибки із парашутом. У Кропивницькому на полігоні-аеродромі розпочалися масштабні повітряні тренування. Військові випробовують нові парашути іноземного виробництва. Короткий інструктаж, теорія, і хлопці стають до укладки парашутів. Їх для себе кожен пакує самостійно. Контрольна перевірка, чоловіки шикуються та сідають на борт. Вертоліт Мі-8 здіймається у повітря на висоту 600 метрів. Стрибок, вільне падіння та приземлення. 35-річний спецпризначений з позивним «Кроль» здійснює свій 51-й стрибок. Перший раз, взагалі перший раз не розумієш, що ти здійснюєш стрибок. Ти виходиш, купол наповнюється і там знижуєшся. Лише після приземлення от розуміння приходить і пройшло вже 12 років з того часу, як я стрибнув перше, але він завжди закарбувався ще в той період і залишається в пам'яті. Я б не сказав, що це важко фізично, це важко психологічно вистрибнути в пустоту і летіти, чекати, що набереться купол. Стрибки з парашутом для спецпризначенця – один із головних елементів підготовки, пояснює командир. Тому що найменше тричі на місяць військових відправляють у вільне падіння. Це є одною з головних складових бойової підготовки. Це впливає на згуртування колективу, підняття морально-бойового духу, ну і взагалі фізичну загуртованість наших військовослужбовців. Одним із завдань – це заброс груп в тил противника, так сказати. Це от основна функція. Цьогоріч оснащення у кіборгів іноземного виробництва. Військові переконують, парашути зарекомендували себе на відмінно. Даніїл Снісар, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.